товариші. Я народилася в Вінницькій області, село Сорока, і хочу вам представити свою страву, яку готувала ще моя мама. Мама моя 26-го року народження, і я пам'ятаю цю страву ще з свого дитинства. Ця страва називається молочні голубці. Для цього потрібно рис, капуста, масло, маргарин можна, і яйця. Для того, щоб приготувати кашу, ставимо молоко. Молоко в нас закипає. Закипіло. Я промила рис. Висипаю в казану. Коли проварився рис, ми додаємо маргарин. Грам 100, ну, смотря на яку кількість робите. Якщо на літр молока і на 2 стакани рису, то 100 грам маргарину і стільки ж масла. Ну, масло каші не зробить. Коли провариться каша, стає вона вже на полуготова і вже така густенька, я додаю туди 3-4 яйця, щоб каша була густенька і була така для приготування вже готова. Посолити. Ніяких приправ не додаю. Тільки масло, маргарин і яйця. Кладу я її в кульочок. Зав'язую. Роблю кілька дірочок. Кульочку. І кладу на 7 хвилин мікрофільовку. Викладаємо з кульочка. Капусточка наша дуже гарно розбирається. Підстеляємо трошки дно, щоб не присмажилось. І будемо ліпити голубчики. У нас кашка зварилася. Трошки охолола і починаємо робити голубчики. Цю частинку треба зрізати. Я завжди роблю їх невеличкими. Каша у нас на молоці з маслом, з яйцями. Ми ліпимо голубчики, складаємо в казанок, а потім, коли голубчики наші наліплені, ми закладемо кусочок масла, маргарину і заливаємо сметаною. Від того вони й молочні. Варилося на молоці, тушилося на сметані. Ніяких зажарок, нічого немає. Звісно, як цю страву зварити у печі, коли моя мама варила у печі постійно, так ці голубці були ще вкусніші на другий день, як перший день. Воно так просмаковувалося цією сметаною, маслом, що дуже добре було. І я цей запах, мені вже, слава Богу, самі за 60, але я пам'ятаю цей смак до сих пір. Тоді жили, як знаєте, жили. Бідно, з чого було. Як була своя корова, то і масло було своє, і все було своє. І сир, і запіканки всякі, бо треба було якось виживати. Хліба, пам'ятаю дуже, що хліб, дуже було скруто з хлібом. Бо я була мала, ще 9-8 років, як мама посилала за цим хлібом. А той хліб привозили раз у день, і така черга, і вистоїш, і ще й не візьмеш хліба. І це постійно ця каша ячмінна до борщу, вона вже так приїлась була. Але що, треба щось було їсти? Так, голубців я наліпила, я поки поклала такий сучасний казанок, але коли їх тушкувати, то бажано, щоб був казанок глиняний. А так, як у мене є такий казанок, красивий, сучасний,
я буду готувати в ньому. Я сюди їх перекладу. І все це, ці всі грубці, я покладу масло і залию сметану. І стану ретушити. Якщо в кого є піч, то будь ласка, в печі, вони будуть ще смачніші. Якщо нема печі, в духовці. Якщо нема духовки, то є газова плита. Ставимо варити на газ. І тушиться. Так, ну, пішло 30 хвилин. Я думаю, що наші голубчики вже зварились. Так, капуста молоденька, каша готова і все зварилося. Пробуємо, що ми тут наробили. Коли мама раніше їх робила, ми все время любували. А от мама моя ще робила в печі, казали, коли з печені. Оце курка тушена. Ну якась вона така була тушена, ну звісно, зрозуміло, що в печі. Ну вона така була аж червона. От скільки я пробувала, і в печі в мене є все. Ну все рівно так не виходить. Так, а зараз до наших голубчиків сметанки покладемо. Трошки красоти. І можна смакувати.